Виконком підвищує вартість проїзду у комунальному транспорті. З 1 лютого проїзд у тролейбусі та автобусі становитиме 4 гривні, для школярів і студентів – 2 гривні. Це рішення сьогодні ухвалив Сумський виконавчий комітет. За проголосувало 11 з 15 членів, присутніх на виконкомі. Про те, як відбувало засідання – далі. Сьогоднішнє засідання виконавчого комітету розпочалося з пропозиції приватних підприємців включити у порядок денний проєкт рішення про підвищення ціни на проїзд у маршрутках. Від приватних перевізників прохання озвучив перевізник Станіслав Ніжинський. Члени виконкому не включили це питання до порядку денного, пообіцявши перевізникам повернутися до цього питання на наступному засіданні. Приймаючи, наприклад, рішення по тарифу для приватних перевізників, ми безумовно і пенсіонерам, і учням зменшили б відповідний цей тариф. А це потребувало відшкодування з бюджету. Сьогодні, на сьогодні таких коштів поки що немає, і міський голова просто попросив в цей порядок денний це питання не вноситься, і воно буде опрацьовано і внесено в лютому. Перевізники кажуть, що прийдуть через місяць, якщо до них не дослухаються, підуть до суду. Транспорт як загибався частний, ну, соответственно, як умирав, так і буде умирати. Тобто з цим треба щось робити. Ну, вступати з ініціативою, все законним путем, тільки законним шляхом. Треба буде дополнительно, будемо дополнительно робити розчети, треба буде приходити, будемо приходити. Все законним шляхом. Не вийде так, будемо звертатися в суд. Експерт Сумської платформи «Реформ» Максим Корнієнко вважає, що наразі об'єктивних підстав для збільшення тарифу для перевізників немає. Але міська влада піде на такий крок. Через місяць на наступному засіданні виконкому сьогодні поле КП «Електроавтотранс» можна бути впевненим, що тариф підвищують, а наступний крок буде підвищення для приватних перевізників. Воно буде однозначно менше, ніж в проєктах рішень. Це завжди перевірена схема дії, просять більше, ніж треба. Наприкінці засідання розглянули проєкт підвищення вартості проїзду у комунальному транспорті. 4 гривні у тролейбусі, 5 в автобусі і 2 гривні для школярів і студентів. По суті, проєкт рішення майже не обговорювали, лише запропонували зробити вартість проїзду по 4 гривні і для автобусів. З урахуванням цієї пропозиції рішення прийняли. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Раз, два, три утримались. Я також утримався. Чотири утримались. Раз, два, три. Своїм рішенням Сумський виконком прирівняв вартість проїзду у тролейбусах до існуючого тарифу, тобто до 4 гривень. Що стосується комунальних автобусів, то різницю між тарифом та вартістю проїзду в 1 гривню будуть компенсувати з міського бюджету. Олександр Комендант, Валерій Коваленко, новини на ЮА Суми. Нагадаю, в останній раз подорожчання вартості проїзду у комунальному транспорті Сум відбулося рік тому, 16 січня. Тоді вартість проїзду підняли до 2,5 гривень у тролейбусі і до 3,5 в автобусах.